стосовно того, що військовий альянс вже говорить про те, що він не хоче закривати небо, щоб не в'язуватися у нашу війну. От зараз дівчата на ready? Що ви думаєте стосовно рішення НАТО? Та вони кажуть, що вони не готові закривати небо, не готові зараз допомагати нам безпосередньо в небі. На вашу думку, якби вони це зробили? Якби вони закрили, оцих ям не було б, розрухи цього не було б. Вони бояться, вони труси, натуральні, як вам сказати, є такі звірі, ховають. Оце вони такі, оце НАТО. Для чого воно нам? Польща допомагає, там Великобританія допомагає з цими нам братися за руки і далі жити, а тих всіх послати на все. Скажіть, але якби у вас була зараз можливість до них звернутися і все ж таки донести думку, що закрити небо важливо, що би ви зараз їм сказали? Що їм сказати? Що вони труси, негодяї, через їх. Те, що я всю життя строїв, я вже вам казав один раз. Не п'ю, не куру, працюю день і ніч, стараюсь, машина, все було, діти, онуки. Що я маю? Все унічтожили вони. Якби вони зачинили, цього не було б. І вони не хороші люди. Все. Я не хочу їх матом посилати. Не хочу ніяк. Це не люди. Це труси. Натуральні труси. Тобто небезпека тільки з неба зараз? Якби небо було зачинено, товариші, не було б цих ям. Ви п'ятиэтажний дом влізли в ту яму. Ви самі бачили. Ну це зараз з водою, так ви не бачите, вже запливло. А то ж вночі воно взагалі було. І хто на кому хто зможе закрити небо? Скажіть, пожалуйста. НАТО должно закрити. НАТО должно закрити. Но воно не закриває. Вони бояться, труси і все. Точно я нічого не хочу сказати. Так може ви так і скажете, НАТО закрите небо, бо ми тут от прямо так от. Пожалуйста. Я обращаюсь до натовців. Закрите. Небо. З мене трудно сльози взяти. Ну це вже я не можу. Якщо не закриєте, пойду пішком до вас. Я Віктор Гриньов від імені працівників екстреної медичної допомоги Житомирщини. Звертаюсь до уповноважених осіб, які в змозі прийняти таке рішення закрити небо над Україною. На екстрену медичну допомогу спокон віків покладено функцію спасання життів людей. Спочатку військових дій ні інсульти, ні інфаркти, ні гострі захворювання нікуди не ділись, але, на жаль, в зв'язку з умовами, які склались, наші працівники переважну більшість робочого часу повинні проводити в от таких умовах в підвалі, тому що повітряна тривога звучить одна за одною. І, звичайно, ні про який термін доїзду або взагалі можливість пересування по території області неможливе. На жаль, заяви Російської Федерації про те, що вони не ведуть війни з населенням, не справджуються останніми подіями бомбардування другої лікарні перинатального центру в Житомирі, фактично розрушеної 25-го ліцею в Житомирі, подіями минулої ночі, коли мирні жителі в Овручі та в Коростені були нагло бомбардовані. І питання закриття неба від ворожих літаків стоїть дуже гостро і нагально. Уся житомирська громада і персонал лікарні номер 2 звертаються до НАТО з проханням закрити небо над Україною, тому що
постраждало мирне населення, постраждала лікарня, постраждала можливість надання допомоги людям, і звертаємось до вас з таким проханням. Марін, нічого не бігнеш. У нас тут знаходиться одна з частин волонтерських штабів, і насправді в Томірі декілька, вони між собою координують діяльність. Саме тут зараз ми формуємо індивідуальні аптечки для територіальної оборони, але насправді інша величезна кількість постає з питання з гуманітарною допомогою, медичною допомогою. Все, що отримуємо, передаємо на лікарні, тому що, на жаль, потреби їх збільшились, а постачання порушені. І насправді питання відкритого неба актуальне для нас, тому що, наприклад, щойно дзвонили зі Львова, необхідно передавати гуманітарку на Ірпінь, а через те, що є загроза атак, в тому числі з воздуха, ми цього зробити не можемо. І навіть забезпечити гуманітарні потреби населення через постійну загрозу з неба. Тому це не тільки військовий аспект важливий, а й гуманітарний аспект важливий, цивільний аспект для того, щоб люди і цивільні могли отримувати гуманітарну допомогу в безпеці, якщо є потреба евакуйовуватися, забезпечувати життя тим, які там залишилися. 6 березня, неділя, 11-й день так званої військової операції Російської Федерації в Україні. Сьогодні вночі було бомбардування виключно житлових масивів міста Коростеня та міста Овруч. Загинула одна людина. Більше 30 сімей залишилось без домівок. Обидва обстріли були дуже далеко від військових об'єктів. Мене дуже цікавить питання, що ж це за така військова операція, коли гинуть мирні люди? Вчора Житомирська міська рада зібралася на позачергову сесію і прийняла звернення до країн Європи, до країн НАТО з приводу закриття неба над Україною. Ми просимо допомоги для того, щоб от саме ці бомби, ці літаки не вбили мирне населення, школи, лікарні. Весь депутатський корпус обласної ради звертається до наших партнерів Європейського Союзу, до всього Альянсу блоку НАТО. Закрийте, будь ласка, небо над Україною. Сьогодні російські окупанти з літаків обстрілюють і днем, і ночі наше мирне населення. Гинуть мирні люди, діти. Страждає від цього вся наша велика Україна. Руйновані інфраструктурні об'єкти. Ми звертаємося до вас. Закрийте, будь ласка, небо над Україною. Відповідні звернення сьогодні будуть від всіх 66 громад. З самого ранку телефонують голови громад, які збирають сесії, які збирають підписи задля закриття неба. Ми розуміємо, нам буде дуже важко, якщо авіаційні польоти над Україною, якщо бомбардування наших цивільних громадян буде продовжуватися. Слава Україні! Ми переможемо! Поки ми ці підписи по одному знімемо, напишемо. Поки так, у нас декілька треба збиратися швидше все. Це. Ставлю свій підпис з клопотанням до осіб, які в змозі прийняти таке рішення. Підтримує дане звернення. Я думаю, що всі підтримують, теж недоречно навіть голосувати, а підійти і підписати це звернення. Підписали, так? Уже підписане звернення у нас є. Але я дякую всім, що ви підтримали
І дана петиція вже зараз буде протягом кількох хвилин після сесії відправлена вище на область і на район. Наступне питання у нас... НАТО, закрийте небо над Україною! Рятуйте життя людей! Yeah.